Одесі стартував сезон оздоровлення школярів. 25 дитячих таборів на Одещині вже приймають першу літню зміну відпочивальників. Тільки по лінії фонду соціального страхування путівки на перший заїзд отримали 2,5 тисячі дітлахів з міста та області. Напередодні одеські чиновники організували урочистий колективний від'їзд дітей у табори, розташовані на курортах Сергіївка та Коблеве. Десятки автобусів, великі валізи. В оздоровчі табори з Одеси урочисто відправили 1250 дітлахів. Майданчик біля облдержадміністрації в День захисту дітей перетворився на вокзальну площу. Більшість малих одеситів уперше відпочиватимуть у таборі, тож сподіваються, що там буде цікаво і весело. По ідеї, це має бути дуже весело, і там буде дуже любих водіїв, які будуть нам всім допомагати. І водити всяким власним екскурсіям, в музей якийсь свій. Должно быть все интересно. Гулять, танцювати, подвіжні ігри грати на морі, ходити в дискотеки. Веселих дітей проводжають дещо стурбовані батьки. Кажуть, відпочинок у таборі обрали, аби відволікти чад від комп'ютера та інтернету. У валізи спакували одяг та найнеобхідніші речі. Дали кишенькові гроші і мобільні телефони. Ті батьки, чиї діти уперше їдуть, особливо непокоються за харчування та соціальну адаптацію. Ми перший раз їдемо. Незвісно, як вона відреагує. Звісно, їда не така, як вдома, і яка реакція буде у дитини. Зможе ли вона за собою смотреть, як вдома? Мами рядом не буде, щоб напоминала одягти кофточку, одягти там штанишки. В прошлом году ми вже відпочивали, теж в лагері, теж в Сергіївці. І я вам скажу, дуже подобалось дочці. І ми не возили ні їду, ні воду, нічого. Разом із дітьми у табори їдуть і вожаті. Переважно студенти старших курсів педагогічних вишів, для яких виховна робота зарахується як виробнича практика. Ми будемо вожати, як настоящі вожати для дітей, як звичайно. Смотрети за дітьми, водити їх на море, організовувати їх віддих, ігри, устраювати конкурси, естафети. 21 день. Дети отдыхают в лагере, которые все лагеря расположены у реза воды, что для нас это как бы показательно. И это пятиразовое питание, это различные программы. Путівки виділив фонд соціального страхування, тож за літнє оздоровлення батьки сплатять 10% від вартості. Загалом у 7 таборах чорноморських курортів цього року за гроші фонду має оздоровитися 12 тисяч дітей з Одеси та області. Роман Стебельце, Олексій Барановський, «Факти ICTV».